Останній дзвінок. От скінчились уроки, скінчилось навчання, розставання надходить нам час. І звучать найщиріші і милі вітання, і побажання найкраще для нас. На лінійку зібралась уся наша школа, і пролунає останній дзвінок. І проляжуть дороги аж за виднокола, в серці лишиться кожен урок. 10 років ми стежку до школи топтали, і по снігу, і по щедрій росі, в рідній школі росли, знання здобували, і дружити навчилися всі. А тепер ніби птахи гніздо покидаєм, щоб пізнати життя й дивосвіт. Прощавай, рідна школа, ми вже відлітаєм, нам бентежних 17 літ. Тут лишаєм дитинство і спогади чисті, і йдемо в невідомі світи. Рідна школа, по-доброму і урочисто, рідним вогником з вікон світи. Ми виходимо звідси вершини долати та робити нові відкриття. Рідна школа, ми будемо тебе пам'ятати кожен день, кожен раз, все життя.